Крапля крові рятує життя. У Запорізькому обласному центрі служби крові співробітники ДСНС допомагали нашим захисникам. До благодійної акції до Всесвітнього дня донора, що відзначається 14 червня. Напередодні 40 рятувальників виявили бажання здати кров, аби допомогти захисникам України. Донація для потреб нужденних, постраждалих у ДТП, вагітних, онкохворих людей стала вже традиційною для співробітників служби порятунку. Рятувальники поповнили банк крові на 18 літрів. Потреба у ній існує постійно у наших військовослужбовців, які захищають Україну у найгарячіших точках бойових дій. Здавали кров рятувальники і сьогодні. Доєдналися до заходу і постійні колеги-волонтери Запорізької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Здавши кров, рятувальники отримали заохочення у вигляді символічних презентів.